Ось так більше року тому виглядали двері школи номер 2, після того, як вночі невідомі особи проникли до навчального закладу. Проникли вони в приміщення з запасного виходу, вскрив пластикову двір. Творили в школі, звісно, все, що хотіли. Заходили і в медицинський кабінет, заходили і в учительську, зайшли і в прийомну. Все було розтрощено. Ситуація, звісно, була жутка. Тепер від подібних сюрпризів і цей навчальний заклад, і інші у місті захищені системою екстреного виклику поліції. А вам дзвонити нікуди не треба. Тобто ви натискаєте на кнопочку, хлоп, все, визов пішов. І вже за 5-7 хвилин до закладу прибувають правоохоронці. Це офіційні працівники поліції, Міністерства внутрішніх справ, це офіцери, які одразу реагують. І в кожному садику, в кожній школі є дві мобільні кнопки тривожного визову поліції. Одна у дежурної, одна знаходиться в доступному місці у руководителя і ще одна кнопка стаціонарна. Тривожні кнопки встановлені у 36 навчальних, дошкільних та позашкільних закладах Покровська, Родинського та селища Шевченко. А у дитсадках додатково ще й домофони. В нашому дитячому садочку було встановлено даний пристрій для швидкого виклику поліції, а саме тривожної кнопки, тому що безпека дітей – це превише всього. Наступний етап – повний відеоконтроль всієї території навчальних закладів, аби батьки могли в реальному часі відслідковувати, де перебуває їхня дитина.